Ж. Добре, будь ласка. Надя Савченко, я ж кажу, Надя Савченко. Нормально, спокійно, тихо. Значить, дивіться, вчора було питання на комітеті. Так, гроші для армії – це святе. Забрати гроші в Януковича – це теж дуже правильно. І ви починаєте спекулювати цими двома питаннями. Були вчора представники Генерального штабу. Я їм пояснила, що гроші в них є. Вони їх самі вкрали і самі тримають. Українські вертольоти літають в Африку. Є така фірма «Українські вертольоти», які очолюють генерали нашої армії, яка вибиває ресурс наших вертольотів, заробляючи бабло їм в кишеню. Це приватна фірма, на яку працюють військові вертольоти. Вони не хочуть їх зараз повернути. Ви про це навіть не знаєте. Далі. Земельні ділянки, які здаються в оренду, військові частини здають в оренду за безцінь земельні ділянки, це теж гроші в армії. Ви не розумієте, що Генштаб сам не хоче повертати ці гроші для війни. Ви хочете зараз цим законом зробити гірше. Ви, по-перше, я за те, щоб забрати в Януковича гроші. Просто я не за те, щоб їх вкрали, і вони не дійшли ні до науки, ні до освіти, ні до армії. І я боюся, що їх вже вкрали, розумієте? І вони вже нікуди не дійдуть. Так або ми випишемо нормальний закон, або давайте почнемо армію, блін, з генералів, спецконфіскацію. 30 секунд, будь ласка, завершити. Не для всіх людей. Цей закон стосується зараз кожної людини, кожного українця, моєї, наприклад, матері. Так от, почніть з чиновників, з генералів. У вас така буде просто... Ви скільки грошей на армію зберете в самій же армії? Ви не повірите. І танки поїдуть, і БТРи в бій підуть.